19 так 19. Чинний президент України Петро Порошенко пристав на умови свого опонента в другому турі виборів президента і погодився на дебати на Олімпійському вже цієї п'ятниці о 19-й. Але обіцяє зробити все, аби того вечора встигнути й до студії Суспільного. Про дебати, на які пускатимуть за квитками, і хто співатиме на розігріві у кандидатів, розкаже наша Тетяна Сулій. Президент Петро Порошенко марно чекав його тут 14 квітня о 14-й. Кандидат на пост глави держави Володимир Зеленський прогуляв недільні дебати на Олімпійському, зате приїхав сюди напередодні. Під покровом ночі, як водиться на камеру, спостерігав, як монтують сцену для вже інших дебатів. Тих, які він сам призначив на вечір 19-го. І це будуть перші дебати, де буде фан-зона і пускатимуть сюди лише за квитками. Я знаходжусь на НСК Олімпійський. Ні, я не з приводу аналізів тут. У нас продовжуються, знаєте, що дебати з приводу дебатів. Спочатку всі сперечалися з приводу дати, потім з приводу НСК Олімпійський. Дебати. 2019. 19 квітня о 19. Вільний доступ. Розповсюдження квитків починається прямо зараз. На сайті debate2019.org.ua. Квитки так квитки. Ми спробували і собі зайняти місце у фан-зоні на Олімпійському. Все ж таки головні дебати країни. Принаймні про це пишуть на сайті, про який говорив Володимир Зеленський. Тиснемо на безкоштовний квиток, але це шлях в нікуди. Сервіс тимчасово недоступний. Надто багато виявилося охочих. Чи то на дебати подивитися, чи то послухати Дзідзьо і королеву кокошників Ольгу Полякову, які мають виступити на розігріві у кандидатів. 19 так 19. Чинний президент Петро Порошенко офіційно підтвердив, він буде на Олімпійському в останню п'ятницю перед другим туром виборів о 19-й. Бо час для приколів скінчився. Щоб суспільство не купувало кота в мішку. Бо зараз виглядає саме так. Якщо на першому турі це було поприкалуватися, то на сьогоднішній день загрози зашкалюють. І на стадіоні, і на Суспільному. Штаб Петра Порошенка нині робить все, щоб їхній кандидат у п'ятницю ввечері встиг і зі своїм опонентом подебатувати, і, як того вимагає закон, з'явитися у студії Суспільного мовника. Сьогодні від імені нашого кандидата, його представник Центральної виборчої комісії Руслан Князевич звертається до ЦВК з клопотанням щодо внесення змін до положення про порядок проведення дебатів. І так сформувати вечірній графік 19 числа, щоб Порошенко міг бути і на дебатах на стадіоні із Зеленським, і відповідно взяти участь у тих дебатах, які передбачені чинним законодавством. Від цих дебатів на стадіоні комусь може зірвати дах, подумали в МВС і перейшли на посилений режим служби. Кажуть, і людей, і спецзасобів вистачить, аби запобігти можливим провокаціям. Та про всяк випадок просять українців не брати на Олімпійський нічого гострого і вибухового. Тетяна Сулій, Заман, АТР.